Тобто в Наві готовий Міраж, непоганий нюк, а треба працювати над Інферно, Даст 2 на високому рівні, а ось Анубіс – це можливі проблеми. А GT, Wonderful, тільки що забрав, ситуація 4 в 5, Наві в меншості, і ось так от на дефолті. А залишилися без одного з ключових своїх гравців. Тепер в меншості треба, мабуть, робити те саме, про що вони домовлялися перед початком цієї гри. Йдуть на мідл. Тут Хелзерк з подвійними беретами робить один кіл. Алексі Бі тим часом розмінявся. Флопі розмін у відповідь. І Наві все одно 2 в 4. Важкувато буде такий раунд огравати. І ми забирає для себе бомбу, але вже загинув Оделіжа. Той був в спині. Мінус жиль. Пістолетка виграється комплексіті. Ну, знову ж таки, Анубіс, я завжди кажу, досить доволі нестандартна карта, якщо порівнювати з іншими, тому що тут просто так дефолт грати ти не можеш, ти маєш завжди робити якісь комбінації за захист. Бі тим часом разом з тімейтами непогано виходить на точку А, робить 2 кіли, Ліч відповідає, Лексі Бі падає, відходить назад на 9, бомба, в принципі, могла б зайти, але навіть чомусь цього не роблять. І проблема в тому, що Ліквід зараз ідуть на сейв, гадують, але Іме! Яка неперевершена гра під бананом, 2 кіла, 2 голови від Іме, бомба встановлюється, Ліч залишається в соло проти 4, в нього 12%. І, ну, очевидно, що цей раунд має відходити народженим перемагати. Тож нас чекає рахунок 2-1 і відсутність грошей у Гріма. Та й, в принципі, у всіх решта, то вони, скоріш за все, якщо Ліч засейвить, будуть грати з однією М-кою та якимись пістолетами. Подобається мені цей підхід від Іме. Куди зібралися? Які сейви, шановні? Вас вже винесли на А сайті, винесуть і на Б. Знайти швидко Еліжі не вийде, окей, невелика втрата. Головне, що Наві одразу з девайсами знайшли перший раунд для себе. Вони не хочуть втрачати, тобто вони хочуть, щоб рахунок все ж став 3-1 на їхню користь. Гарний смок, гарна хаєшка, але GT перестріляв Тіеля. Купу демеджу по бітові, і насправді тепер ситуація досить складна для народжених перемагати. Іме спробує зараз, можливо, продемонструвати індивідуальний рівень гри, отримує коктейль Молотова, справа від нього грає опонент, він почув, як Іме горів щойно в Молотові. Іме дуже гарно відіграв, забирає Гріма через смок і досить добре прошиває GT, в нього 7% залишається на коннекторі. Тож у Наві залишаються шанси на взяття цього раунду. Ой, лишенько, на коннекторі цей раунд для Наві міг і закінчитися, але тепер народжені перемагати притягуються в мідл, де їм доведеться грати проти флопі. Девайс з нього може і неповноцінний, але МПшка на такій дистанції може створити страшні моменти подекуди для гравців. Флопі перевіряють, Алексі Бі не залишає навіть шанси своєму опоненту. Хедшот, 10 хп в Алексі Бі, 14 у біта. Але оплент потроху займається, треба тільки якось законтролювати вікно. Еліш побігає повз, його почули дійсно, але Еліш начхати. Перший, другий, Джонатан забирає двох опонентів, немає інфи до Іме. Старий, добрий Еліш, як же він роздав, що на проти Наві залишається Іме проти 3, вихід забирає GT червоно. І навіть все чудово розуміють, Іме пропустив одного, щось зі стрільбою не пішло. GT перекрити швидко, і це проблема, бо паралельно коннектор теж зайняти не дають через коктейлі, чує GT, що там палає мінімум один, а то й два опоненти, готується приймати, гранат нема, і GT чекали, непогано, Хелзерк 2 кіли дає, і вже Еліш в спині, 9 кіл для нього, 1-1 проти, 1-2, перепрошую, для Алексі Бі. Ще флопі нікуди не зник поки, але його не так сильно помітно, як Еліша. Алексі ставить прямо перед коннектором бомбу, на морозі трошки. В нього немає інфи про позицію другого опонента. Тож зараз Алексі Бі намагається якраз цей пазл і розгадати. Він точно знає, що один в коннекторі, розуміє тепер, що надто довго нікого нема з музею чи з лонга, тож один в коннекторі, один, можливо, на банані. Алексі займає дефолтну позицію, не знаю, чи флопі спалився. Так, Алексі, ай-яй-яй, флопі все ж таки перестріляв капітана Наві, це четвертий для комплексі. Не найліпшим чином, Анубіс іде складновато, а зараз
Чесно кажучи, тому що саме Хаузерк Завіком приймає, є надія певна на те, що він схибить, що вдасться його затиснути. Вже Хаузерк розуміє, на нього йдуть багато опонентів. Викликає Хопу, та і сам Хаузерк не дає можливості себе образити. І тільки простий від Джейля хоч один кіл для Наві принесе в цьому раунді. Досі Галіобіта не знадобився, є враження, що він... А, ну окей, постріляю з нього трошки. Піт, чий будеш? Ну, спеціально пропускав, щоб, можливо, ще одного гравця десь підхопити, але... Те, щоб його зафлешбечило на ті моменти, коли Наві взагалі не могли лікет переграти. Ну, таке діло. Зараз JT в агресії разом з тімейтом працює Ліш. Вдвох воду вони промокити на точку Б. Два коннектор, один банан. Ну, тут дефолт, один на пленті, інший. В них ще справа. JT зробив свій кіл, дивиться далі банан. І без шансів 6-1. Те, що виходить хоч щось зробити, хоч якось зупинити. На своєму шляху. Добре, зараз в агресії. Ой, найс, нам показали банерочок. Поки Джейль фармить мінус 2 для себе. Плюс 1200 йому і можливо плюс раунд для Наві. Зараз буде тільки Еліша. Треба якось перестріляти Джонатан. Вже, ну заспокойся. Заради всього святого. 14-2 йде, але він єдиний на точці. Його намагаються стискати з усіх сторін. І це було лише питання часу, коли Еліша перестріляють. JT. Годують флешками, той один в три. Знає про те, що один має залишатися в сайті. Хаєна мінус 76 по Вандерфолу. Зверніть увагу, він без армору. Вже віддається. Знають, де JT, але залишаються вдвох проти нього. JT. Накидує зараз смок на плент. Ще одна хаєшка на 9. Грає за колоною, байтить на себе. Ну, Наві, в принципі, мало б почути, що він не дефузив, тож... Немає тут сенсу вилазити. І вітаємо, вітаємо нарешті. Наві дуже був, ну, навіть не бай. Це пістолети, але на Анубісі таке буває. Еліш знову має відпрацьовувати за всю команду. На нього вже летять, але цього разу Алексі Бі не планує пробачати. Алексі Бі, гарний хед. Зараз Вандерфол ще може в водичці забрати JT. Працює біт. Флопі тим часом реалізував МПХу. Може піднятися нагору і забрати АК. Але бомба стоїть. Сейв, звісно, від КТ. І Наві насправді можуть спробувати не дати засейвити. Це було б дуже-дуже непогано для них, тому що там немає грошей у всіх, окрім Хелзерка. Ну і плюс АК, і Авік. Неприємні девайси, які... Ой-яй-яй-яй-яй. За що? Вандерфол! Вандерфол розвернувся. Забирає Хелзерк іме. І знає, що тут десь іме, можливо, навіть почув він з Коуін Вандерфола. Вандерфол зробив імітацію того ж відійшов. І не влучає. Ну, тут, напевно, вже сейф. Тим часом Хелзерк. Його контролює АК. Оу! Тут хтось є. Але JT доведеться відпустити, як мінімум, на певний час. JT на платформі грає. Підборіт на коктейлі. Алексі дочекався Еліжа. Ось він, персональний спосіб вирішення питань з Еліжем. Це капітан Наві. Алексі красунчик. Тепер JT червоного добрити без втрат. І це теж виходить у Наві зробити. Супротивнику, що ти також можеш непогані комбінації робити за захист. Флопі очікує зараз гравців під базою А. Першого забрав. Флопі. Ой, Джеля теж. Якось не знаю. Це просто осінні та світові. Значить, напевно, вони туди отримали. Так, в листопаді теж це до нього ще дожити треба. Джель забирає Гріма. Наві пробують вийти на точку Б. JT тим часом гарно грає з Дігла. Розібрав іме і впав все ж таки від Алексі Бі. Наві продовжує гру на точці. Флопі тим часом грає за К, грає на довжині. Флопі та Еліч проти Біта та Вандерфола. Флопі падає. Еліч реалізував свій дігл. Бачить зараз останнього гравця Наві. Мінус 2-4 по біду. Ну, ніби Валерій зараз і бомбу має, і знає, де знаходиться останній опонент. Тож, звісно, досить швидко ставить плент. В Еліджа залишається 15 кп, він змінив позицію, грає на музеї і біт бере цей раунд 6-5. Зараз раунд знову-таки з повними девайсами і повними кишенями гранат. Вандерфол розпочинає з того, що він забирає Еліджа на міді. Міняє позицію, йде під базу А. Бомба тим часом лежить у нас біля Т-спауну.
Наві продовжують контролювати свою частину мапи і навіть підійшли до позицій гравців Complexity. І, до речі, можливо, зараз Алексі Бій обійде Хелзерка. Але чи перевірить він ворота? Оп, помітив! Добрий день, Хелзерк. Чомусь не чекав тут супротивника. Wonderful, гарна гра з Авіком, забирає JT. Ну і Наві все ж таки включились, але знову ж таки питання, чи не запізно? Тому що 6 раундів на мапі Anubis може вистачити за захист. Грати насправді дуже важко, подивимося. Знову ж таки, в другій половині, як розпочнуть Na'Vi, потрібні пістолети, потрібен перший бай. За таких умов залишається гарний шанс взяти Anubis, взяти тоді свій нюк і закінчити цю серію все ж таки 2-0. Без Anubis'у, з нюком, ну, на Ancient'і. Смок та флешки, юспики у Na'Vi без дефузів. У команди Complexity. Wonderful розпочинає з хедшота. Миттєво. Але вже трошки перепочивши, готується накидати гранати, виходити, і ми побачив двох з беретами, жодного не відстрілив. А ось це може бути проблемою. Віддали коннектор, про Wonderful, вся інфа, йому начхати, Ігоре, лупи, туши, три голи. І четвертого туди ж на базочку. Бачимо, ходить біля музею разом з Алексі Бі. Вони все ж таки вирішили піти на мідл, зібрати тут інфу і зрозуміти, все ж таки, де знаходяться супротивники. Але Ліч тим часом забирає Wonderful. Далі смок під Алексі, коктейль під Ліджа, прийти він не може. Але супротивники Na'Vi заходять у рукав під Асайтом. Там знаходиться GL за колоною, девайс з нього не найкращий, щоб приймати насправді велику кількість людей. Але немає коктейля Молотова під нього. Відкривається біт. Оу, як же GL з'їдає разом з бітом двох. Хелзерк і Еліч. Ситуації 2 на 3. Еліч червоний. Хелзерк пішов на плент. Пейкує з бомбою, але біт був готовий. Хелзерк падає. Еліч останній проти трьох. Солідні фейки по бомбі. Що тут скажеш? Виходить на присіл біта. Ну а що далі? Далі треба викидувати, напевно, всі свої гранати, які тільки є, і чекати тімейтів, які могли б вже підійти на точку. Але команда комплексі починає діяти. Біти GL забирає двох. Тим часом Еліч відповідає. Падає GL, виходить Алексіс. Хелпи робить мінус на 9. Бомбу встановлює зараз гравець атаки. Wonderful спішить до тімейтів. Ну і Іме дуже обережно зараз також підійшов через центр і спробує допомогти. GT помітив першого. Іме його забирає і залишається на червоний грім. Ну, можна не додивлятись, там зрозуміло кажуть нам на бласті. Complexity в теорії можуть розпочати, та, і ніби здається 10-6, все гарно для Na'Vi, домінація, але насправді ще можуть бути проблеми. Хоча раунд розпочався, GL робить два кіли, падають нас два гравці. Еліч вирішив ризикнути, виходить просто у смок. Снайпер, до речі, був готовий, але не влучає. GL. GL мав би зробити кіл, але чомусь він не робить цього. Ще одне невлучання від Ангела. Оу, який розворот. Мінус Еліч, але добиває Хелзер через смок. Залишається ситуація 2-2. Біт і Алексі Бі вже знаходяться біля пленту Б. Хелзер встановив бомбу. Чекає музей і як же незручно біту. 18 секунд треба почекати. Він іде в цей смок. Забирає, пішла інфа, і ситуація один на один. Алексі помітив, але грім бере раунд. Завіком зараз не дає зібрати інфу. Це проблема, GL. Ну, хотів перевірити, зрозуміти, а що там, скільки там. І Хелзерк Завіком одразу сказав йому, не треба цього робити. А там Авік, ця інфа, яку для себе GL знайшов. Не найкращий старт. Wonderful. Ретей коннектор. На нього серйозно надія зараз. Незручний піксель для нього. Репік буде важче. Біт. Правильно робить мінус. Wonderful. Ніяк не доб'є, але там два червоних опонента вже залишаються в комплексі. 20 секунд цього на всього. Wonderful. Таки довтікає до JT. Еліш розмінюється. Wonderful. Досі живий. 15 секунд. Wonderful спробують затиснути. Він розуміє, що може летіти флешка. А це хає. Wonderful. Піксков не докручується. Хелзарк намагається встановити бомбу. Йому заважає біт один на один. Хто кого біт? По голові від Еліша отримав. Це восьмий для комплексить. 2 на А, 2 на 3 на Б. Флопі ставить по біту. GL накинув коктейль Молотова зразу. Не дає можливості зайти на точку. Але комплексті це й не треба. Вони зробили кіл, і тепер 5-4, часу вдосталь, не можуть собі дозволити знову ж таки походити і зрозуміти, що робити далі.
Залишаються вони піда вдвох, і Ліч йде біля мідлу, біля Т-спауну. Просто криє аркаду, тим часом пім! В меншості рішив інфу, вирішив інфу зібрати, і знову ж таки снайпер пояснив йому, що цього робити не можна. Ну, такі очевидні речі, насправді, в меншості, коли таке затище, напевно, взагалі не треба було цього робити. Але навів 3 в 5. Ну, тут треба робити стак і вгадувати, якщо що сейвити. Така тактика. Стаку поки нема, вони грали кожен сам по собі. Олексій ось підійшов ближче на, і Wonderful теж буде зміщатися вже на сайт. Так, дійсно, більше орієнтуючись на сейв, якщо йому взагалі тут щойно дали бомбу вибити. Може, рано він пішов на сейв, стінка там стрілюється теж. Розумієш, що захист в меншості, що робить? Захист в меншості, ту. Хелзерт ніби має засліпнути все ж таки, але другого біт не чекає. Хоча GT спалився, біт чомусь пішов далі. Нашо? GT, два хедшоти, LXB також мирає. Наві в меншості, Хелзерт червоний, у флопі 81. Наві треба, ну, або сейвити, або ротацію сюди провести. GL, непоганий хед, забирає GT, 45% залишається. Ще мають бути якісь хеди. Іме, мінус, GL також кіл. Вже Еліч разом із Грім, вибачте, Грім один проти трьох. Наві непогано відіграли зараз на точці. А, Wonderful влучає, це 11-10. Анубіс. Раунд за два по економіці у комплексіті. На такій стадії у Наві трошки більше грошей, але вони за захист грають. І ось вона, перший дуель, Бі знову не витримує боротьбу. Ліч буде обходити через музей, тобто тут спліт бази Б зі всіх сторін. Але все одно Ліч далеко, тож якщо Наві зможе все ж таки прийняти банан, прийняти коннектор, то можливо раунд вони візьмуть. Падає Грім, падає Флопі. Гарна хаєшка на банан. Наві вже в більшості, нагадую. Це ротейт Нав вже буде. Нагадую про Еліджа, та, то вони взагалі перетягнулися, і тепер багато що залежить від Wonderful. Розуміють Наві про те, що зараз відбувається, але чи читають вони позицію Еліджа, це принципово важливо. Джель наче обережно ставиться до мідлу, вони знають, на музеї хтось міг бути. Wonderful повернувся на сайт, Іме йде йому на допомогу. Еліж спалив свою позицію, тепер місія зупинити двох гравців нападу. І бажано Еліжа не пропустити, і Wonderful надають перестріляти одного. Іме намагається прикривати свого тімейта. Бомба буде встановлена, ретейк більшості від Наві. Еліч насправді дуже непогано грає, дуже обережно грає. Таке враження, що зараз ще й кіли буде робити. А тепер налучає Хелзерк. Наві підходять. Є гравець з рукава, спина. Хелзерк забирає Джіеля. Еліч залишається. Чекають вони Алексі Бі. Алексі дуже обережно грає. Хелзерк ще один кіл. Wonderful. Не робить Алексі наразі кіл. Мінус. Алексі зробив мінус, падає GT. Тиснуть Wonderful'а. Треба щось робити. Хаєшка на дев'ятку і дефуз, 10. Напевно. Чи є дефузи? Дефузів. Дефузи. Ай-яй-яй, Еліч. Ну. Алексі Бі. Земкою. Ой, вибачте, з 5-7. На центрі, тим часом вихід на Б, Іме забирає Гріма, Wonderful, непоганий хед по коннектору, грає він на пленті. Алексі з 5-7 не зміг відіграти, але Wonderful ще один хед, підходить Джейль, падає від хлопів, Wonderful, М-ка, але не розіграв з нею. Біт залишається один проти двох, але він спалився, сюди коктейль, Еліч. От тепер не дуже обережно відіграє легендарний гравець. Також помиляється флопі, насправді купу ХП втрачає, і Наві зараз може все ж таки взяти. 12-11! На 100% розуміти, як багато гравців грає мід, а тут цілий квартет комплексіті, який зараз буде пірнати через камеру. Оу, флешка залетіла. Далі, біт, біт, багато опонентів, він тільки одного забере. Ну просто смок і вихід в цей смок. Зараз нам може овертайм подарувати. Ну, дефолт на Анубісі, насправді, знову ж таки, не дуже оптимальна тактика, навіть проти пістолетів. Тобто ви вдвох сидите, вас затискають, і якщо хтось один ще й помиляється, ну, така... Та це маячня, не раунд на пленті від Наві, якщо чесно. Ну, типу, як? Вас... Ну, просто зіграти треба вдвох. Добре, давайте дивитись. 3 в 3, непогано. Відіграє Іме Алексі Бі. Залишається статися 2 в 2. Wonderful та Іме. У Еліджа є девайс. Флопі на теті. Бомба стоїть. Wonderful забирає Еліджа. Залишається флопі. Чи є розуміння? Оу, Наві! Все ж таки впоралися, красунчики, з цим раундом. Та Анубіс забирають народжені перемагати. Дивимося за тим, як перезаймають позиції з собою гравці Наві. А ось і вентиляція займається, а ось і в секреті. Wonderful перестріляв Еліжа. Перший кіл для Wonderful досить швидко себе знайшов. Ну а далі зайнятий плент. Встановлена бажана бомба і потенційно виграний раунд. Хоча квапитися все одно не варто. GT мінус біт. Нашо взагалі сюди йти? Особливо, коли ви ще один.
один мінус зробили. Просто стіти на ВДЛці, контролюйте ліво-право і без шансів беріть цей раунд. GT залишається, іме непогано з тімейтом все ж таки тут забайтили. До речі, Хелзерк вже пішов на сейв своїх берет, він навіть не збирався допомагати. Ну і так само робить Грім. Сейв двох перших арморів від Complexity. Наві беруть пістолетку, 1-0 на нюті. Ну, як я вже казав раніше, тут біля 6-7 раундів треба Наві. Перший вже є. Алексі Бі. Та досі Джель його так і не бачив перед собою. Два двері, Наві, починає цей вихід. Біт забирає Гріма, падає GT. Непогано. Все вийшло у народжених перемагати, бомба встановлюється, і, звісно, Complexity в такій ситуації мало піти на сейв. І ми тут, можливо, не помітив, напевно, та? Дивиться дев'ятку, там два гравці йдуть на КТ-спаун, і ми зараз через вулицю. Цікаво, до речі, як він піде, якщо справа від ящика, то він помітить Хелзерка, а то його не буде бачити. Іме робить кіл, ліч діглом, ай не летить, згадуємо одразу легендарний момент Ніко. В раунді треба мати ті самі девайси і по 5 тисяч зверху. Можливо, ми з вами розкрили страшний план Complexity, як вони хочуть виграти цей нюб. Нещодавно зізнався Джель в страшній таємниці, що кожного разу, коли він грає в мінус, це насправді його брат-близнюк грає, він дає йому пошпілити в кентруху. І тепер, можливо, хтось маскується під... ну як хтось? Ніхто інший, як Нікола Ковач, під одного з гравців Complexity. Тепер все зрозуміло, як Complexity хочуть якось тиск спричиняти. Інакше нюк не виграти. Алексі контролює радіо, забирає двох, ну але щось до сити вибивати більшості, хоча може одного гравця відправлю щось. Вони наче близько, але чи варто воно того, я не знаю, чесно кажучи, флешка, ну, радше не спрацює. І другий ще вирішив стріляти сіджі. Готові, Наві впевнено займає свої позиції, готові вже заходити в прибудову, але йдуть далі. Хелзерка можна підловити! І який Wonderful насправді зловив для себе таймінг. Хелзерк падає, Наві в більшості. Позиції тепер шикарні, дев'ятка пуста, прибудова під контролем, і ніби можна ізі виходити на А. Wonderful може забрати 9. По прибудові, до речі, інфа була, помітили там GT. Флопі, правда, зробив кіл. Флопі грає з Галілом у шклі, але... але це нічого не дає, насправді, тому що на нікого нема. Ще і ліч спалився. Просто заходьте, ставте бомбу. Без шансів. Еліч шлопі мінус 4-0. Наві беруть ще один раунд. Небезпечні. І, мабуть, треба чекати, поки пройдуть всі смоки. Флопі кинув коктейль, спалився. Тим часом будка починає тиснути. Флопі забирає Wonderful, мінус, біт, мінус, джелі, воу-воу! Як же розвалять комплект? Так, щось стрьомний момент. Причому під джемлобі це настільки дефолтна історія, яку багато хто робить. Дивно, що Наві настільки погано впоралися з цією місією. Іме знає тепер ще про другу позицію, намагається решту вирахувати. З одним все зрозуміло, тому треба знайти ще когось. А вони всі наче потрапляють на приціл, та недостатньо цього. Їм всіх напрягає своєю присутністю. Зверніть увагу, самі ми теж бомбу не забираємо, вони йому не потрібні в такому раунді. Навіть не почав прифайрити в позицію Гріма. Наступному можна також щось робити. Цікаве. Ну, але варто забирати цей, насправді. Нічого страшного не трапилось. GT мінус GL, мінус Алексі Бі. Вихід через будку. Мінус біт. Залишається знову Наві в меншості. Іме та Wonderful. У них є інфа, по Еліджу непогано влучили, але залишають його червоним. Не добиває Іме. І тепер 2 в 5. Наві треба або сейвити. До речі, якраз таки залишаються гравці без грошей. І якщо вони сейвануть, то в наступному біт знову ж таки може дати дроп Джіелю. І у Наві буде повноцінний бай. Але Наві вирішили піти все ж таки на точку Б. Тут флопі стоїть справа. Чи очікують його тут? Невідомо. Та, Wonderful, гарний хед. Тепер можна спробувати спуститись вниз і швидко встановити плент. Але вже Ліч грає через вентиляцію. Іме тим часом дав коктейль у скло. І можна спробувати встановити. Хелзерк відкриває двері. Wonderful його забирає.
Бомба встановлюється. Ліч в коротенькому. Зараз Грім може від'їхати. Було б непогано, але ні. Грім все ж таки добиває червоного Вандерфола. Бомбу не встановили. Три калаші вже є у захисту. Люсаві, Кемка. І ось вони. Останні гроші Наві. І остання спроба тримати ініціативу у своїх руках, яка починається з мінуса від JT. Джейль розмінюється на того самого опонента. Джель, мінус 8, проходить далі. Еліш зараз нічого не може зробити за мейна. Розбивається йому смоук, та нікого Джонатан досі не побачив. Іме, мінус Еліш. Біт, ще один гарний хед. Залишається Хелзер останній проти 4. І Наві все ж таки на цьому етапі гри беруть дуже важливий для себе раунд. То це ті самі 7, про які я казав на початку. Не чуємо як таких. 5 у Наві на даний момент. І ось він Хелзер, краун, де від нього може багато чого залежати, знаходить для себе перший кіл. Іме забирає Ліча. Наві вирівняла ситуацію, 4 в 4. Алексі Бі на степі спускається вниз разом із тімейтами і там спробують зустрітися з Джієлем. Джієля, до речі, підтискає зараз у будку. Джіель, ай-яй-яй, чекав, але не зміг заїмити. Грім робить мінус. Наві розуміє, що... Ну, до речі, не факт, що Джіель там двох почув, коли помер. Але Наві плюс-мінус може зараз розуміти, де знаходяться супротивники. Але і комплексити бачимо, все прекрасно розуміють. Вони вдвох зараз на рампі, контролюють якраз таки нижній поверх. Наві виходять під смок, флопі розібрав Іме. Бомбу все одно можна спробувати встановити. Алексі Бі, гарний постріл, падає флопі. Хаєшка і бомба є. Плюс 800 є, 2 на 3. Та, в принципі, можна забрати. Вандерфул. Зараз багато що залежить від нього, падає Хелзерк. Ну, Авік, напевно, не треба в такій ситуації підіймати. Все і так нормально. Алексі за реактором. Два гравці тиснуть з виделки. Йдуть по боках. Алексі розбирає GT. Залишається 1-2 грім. Ну, Алексі просто живий максимально. Так і є. Вандерфул. Який раунд від Наві? 6-2. І, можливо, у комплексіті не буде грошей. Схоже на фейк, тому що Наві хочуть піти на флопі. Флопі грає справа. До речі, він дуже часто саме тут грає. Наві має це розуміти. Флопі моментально падає. А от Ліджа тут, напевно, не буде дивитися, але ні, Наві класно виходять на рампу, розвалюють три девайси. Знизу, правда, є ще один гравець, і це все ще небезпечно. Але він, ні, герої, отримав хет, але не помирає. Мають право випадати за захист на такій мапі відповідальній. І нагадаємо, Наві вже виграв першу. І взяли сім за напад на другий. Ой, хаєшечка в кишеню, JT. Він же просто посміхається, тому що... Інакше, як що ж цю ситуацію не опишеш. JT. Далі і далі отримує по собі демедж. Навіть не те, що квапляться, вони один раз ошпарилися по подібному раунду. І зараз зіграти побережніше не завадило. Ось тільки Гріма щось ніхто не контролює. Навіть зараз він досі блукає по мапі, земкою шукає кіли. Два червоних у комплексіті. Навіть з іншого боку 4 гравці тільки. Біт. Робить кіл. Ситуація 4 в 4, але без ХП, GT та Хелзерк. Ну і Наві, в принципі, біт червоний. Іме 58. Іме якраз таки загинув. Знову файв-севени, як же грають. Жорстко комплексіті, флопі. Два хедшоти. І Наві зараз ще один економічний віддадуть. Та ну ні. Рахунок стане 7-3 і два економічних з трьох. Рано. Віддали Наві. Наві! Ну Наві! Що це таке? Два вже таких раунди від пістолетів повідкисали. Проморами. Джіель забирає тим часом GT, падає Ліч. І вже в цьому раунді, де гарний бай у команди Complexity, знову ж таки в них проблеми. Вихід на грім. Впорався з ними, але червоний, пішла інфа. Біт зараз би хаєшку просто накинув на плен. Грім розуміє, що треба лівати. Відходить у ближче до вентиляції, але Наві забирають флопі. Але все одно Грім може стати проблемою. Забирає біта. Дайте вже сюди якийсь коктейль, Грім. Спалили гравця захисту. Тобто наразі виглядає все таким чином, що шансів у комплексіті майже немає. Хоча не будемо забігати вперед. Постукаємо по дереву, там попліємо через плече.
В принципі, може бути все ще завгодно, хоча за захист навіть ніби грають непогано. Начебто так. І зараз в нападі видно, що в них досить серйозна перевага. Те, що інколи програють проти пістолетів, буває і таке. Уф, ще й Хелзерка не відпустила. Гарний коктейль у прибудову. GL забирає Хелзерка, GT зайти не може. Наві в більшості, забирають Ріджа на вулиці. Тим часом прибудові ще один гравець. Наві мали його контролювати. Це GT, він взяв Вавік, падає від дима. Тепер варто зайти на А, тут, правда, смок заважає. Чи будуть нам ризикувати? Напевно, воно не треба, тому що 5 на 2, все ж, Алексію. Перестрілює флопі і Грім останній проти 4. Мінус! Грім 9 раундів від Наві, 3 взяли комплексіті, 2 раунди з 5-7. Завдяки головному спонсору GGBet, тим часом виход на точку А. Еліш і Хелзер ставлять хедшоти, їм вдалося зробити всього один кіл. І команда комплексіті в більшості, тож, можливо, пістолетку вони візьмуть. Та, біт падає, 2 прибудова, зайти не можуть, тут лежить смок. Тож, в пістолетці проблема у Наві. Пішло, поїхало потроху, Wonderful Alexi B. Доведеться відстрілюватись вже в спробі сейву, хіба що... Бо пістолетку Complexity заберуть. Ми з вами ще на першій половині з'ясували. З пістолетами Complexity команда небезпечна. Wonderful, що ти вигадав на цей раунд? Ще забагато опонентів тімейту інстра. Девайс на раунд, не дуже багато девайсів у Наві. Гранат дуже багато у Наві, девайсів тепер на один менше стало. Алексі Бі загинув, і навіть мені здавалося, там хедшот хоч якийсь мав би знайтись. Та щось у Еліжа досі 62 хп. Стата в нього вже 6 на 9, ну звісно, як інакше для Джоні. Німе помітив це, але вони там сховалися за стінкою. Німе в топіках, ай, як же він вийшов насправді. Ще й можна далі вентиль забирати. Т'єль пробував спуститись вниз, не виходить. Йому не дали цього зробити. Біт тим часом пробує перекрити якимось чином нижній поверх. Ну, 3 в 5. Важкувато. Wonderful знайшов Еліджа. Біт розуміє, що це вихід на нижній поверх. Можливо, Т'єль зараз забере флопі. Так і є, біт! Біт! Там 3 кіла якимось чином зробив. Виконанням бачили саме з пістолетами, і зараз Еліш вирішив тримати планку і надалі. Стека вже першого припив, але далі відійти не зміг. Ретейкається одразу позиція, і так відкинув пемку далеко. Ого, забрав калашик одразу, все, не хоче віддавати нічого своїм опонентам. Тут і біт чекає вас вже біля рампи, Валерія, так просто не пройдеш. Дві втрат, три. Уф, біт каже, давайте довго нюк не грати, в нього занадто міцно зараз летить. Нова склянка соку вже наповнюється для біта після таких хедшотиків. І на цьому все для Complexity. Під трансляцію на Твічі. Давайте, як завжди, поповнювати банку нашим силам оборони. GT тим часом забирає Alexi B, мінус Wonderful. Ай-яй-яй, меншість для Наві тепер. Біт виходить на ініціативі розмінятися. Одного тільки забрав, а далі Грім зі скаутом. І гра-то поки не завершилась. GL та Іме. 4 літери проти 3 опонентів. Хто кого? Іме? Фу-хо-хо-хо-хо! Ні, ну це нелегально, Грім! Які ноускопи в обличчя та за що? Схоже, от, всі, хто не задонатив, бачите? Наві відчули, що не всі скинулися на дуже важливий збір для Азову. Ось тобі. Багато у народжених перемагати, тож не страшно. Іме на вулиці забирає одного, забирає другого. Алексі Біт тим часом спрацював проти флоппі. Піти, і ніби Біт з Іме мають їх приймати. Біт, хедшот на першого. Елзерк, ну давай вже, відкривайся. Всі вже GG в чаті написали, тебе тільки чекаємо. Так і є, GG, Наві виходять на Blast Premier Fall Final.